Привіт, чемпіони! Всім чемпіонам привіт! Так, 1-2, конектамос, як кажуть іспанці, конектамос. Сьогодні в нас має бути дуже хороша тема. Має бути тема з таким чемпіоном Віталіком, який мені дуже імпонує як людина. Дуже мало людей, з якими можна поговорити про фітнес, і вони відкриті щиро, вони щиро діляться інформацією. Будемо говорити з натуральним атлетом, який допомагає в першу чергу собі подолати психологічні бар'єри, фізичні бар'єри. Він має дуже різноманітні погляди на відносини з дівчатами, тобто з тими, хто його зацікавило, так? Він якось утримується від них, він хоче досягти певного результату, досягти певного успіху і збудувати свою форму до Men's Physique, тобто зробити свою рідну підготовку. Ну що, чемпіони, я думаю, що зараз десь хвилини на хвилину наш чемпіон приєднається, а поки на антуражку підлаштую свою камеру, оскільки тільки що поставив цей штатив. Як мене чути, чемпіони, як мене чути? От поставте плюсики, хто зараз прийшов, хто дивиться, як чути. І які теми будемо піднімати, зараз я озвучу, секундочку. Нічого, вона крутиться. Привіт-привіт всім! Йоу! Привіт всім, хто приходить. Привіт-привіт, чемпіони! Привіт! Йоу-йоу-йоу-йоу, готові до нового року, чемпіони? Давайте так, поки немає нашого чемпіона, нашого того хлопчика, який буде ділитися з нами всією інформацією по масонабору, скажіть мені, друзі, як ви? Які у вас от такі моменти зараз покушають? Тобто хочеться того нового року, чи не хочеться, чи страшно постаріти на один рік? Як? От напишіть, як ви себе почуваєте? Чи є вже якісь нові плани, нові цілі? Чи, можливо, просто якось воно не дуже сходиться з новими цілями? Дякую за плюсики. Дуже дякую тим, хто поставив плюсики. Зараз я попробую налаштувати цю камеру. Ну що, бачу, пішли ваші плюсики. Ох, аплодисменти. Ну, привіт, привіт, чемпіони. Привіт всім, радий вас бачити. Сьогодні чекаємо, нагадую, ті, хто тільки що долучився. Нагадую, сьогодні долучається до нас один натуральний атлет, який має ціль Men's Physique виступити натурально. Я думаю, що буде багато чого цінного розказати, я буду слухати його і також аналізувати для себе, тому що багато учасників клубу, які зараз приєднались на масонабір, я думаю, для них теж це буде дуже цікаво, оскільки різностороння інформація, вона є просто перфектамент, як кажуть іспанці. Так що, друзі, є у вас якісь цілі, можливо, на Новий рік? Чи ви готові взагалі до нового року? 2019 може бути мати якісь зміни для вас? Чи ви просто так живете? Привіт, привіт всім, хто приходить. Привіт. Привіт, чемпіончики. Як вам сонечко зверху? Бачите, сьогодні сонячний день, точніше сонячний вечір. Радий вас всіх бачити, дуже радий. Ще би хотів бачити нашого друга, який буде ділити з нами сьогодні інформацією. Це би було взагалі шикарно. Бакум, привіт, значить, ні, не готовий, не хочу Новий год, привіт. А чому не хочеш, Каріна, чому? О, Ігор ставить цілі, це супер, значить, вже є якийсь певний прогрес, планування, тобто це дуже сильно. Чесно скажу, у мене ще немає планів на 2019 рік, я такий цей рік, напевно, буду планувати вже постфактум. Як то кажуть, треба дожити. Насправді немає зараз часу у мене, тому що вивчаю іспанську, ходжу на курси. І немає зараз виділеного часу, тому що я хочу приділити один день, виїхати десь, можливо, на океан, можливо, виїхати десь на море, там відпочити. І пропланувати в спокої, бо коли ти в шумі це все плануєш, виходить повна каша, і нікому цього нічого корисного не буде. А в клубі ми запустили, в принципі, декілька проекти під шумок, які потім не вистрілили, так? От коли був хаос, паніка якась, я того не сильно люблю. Тому хочеться спокійній атмосфері, просто поїхати і це зробити. Ну що, де наш Віталій? Віталій, ти де, друже? Де ти пропав? Ми тебе всі чекаємо. Якщо в когось зараз, поки ми чекаємо Віталія, є запитання, можливо, вас щось турбує по фітнесу, ви не бачите, можливо, довго прогресу в якійсь певній категорії, можливо, ще якісь питаннячка. Ви їх висвітлюєте, я поки будете... О, прийшов наш чемпіон, друзі! Підключаємо чемпіончика. Іспанці,
vamos a hacer esto. Podemos hacer esto. Тому що, що ми робимо? Тому що ми з вами насолоджуємось прогресом, знаєте? Можливо, тому що ми з вами натурали, да, натуральні тренери. О, я себе чую, супер. Привіт. Нас добре чути, народ? Привіт, турбує питання. Мене добре чути, народ? Скажіть, будь ласка. Дуже добре. Дуже добре. Нас добре чути? Дайте, будь ласка, відповідь. Тому що це дуже важливо. Я пам'ятаю, передивлюся наш прямий ефір, і це було жесть. Реально, слухати було неможливо. Ти правий, повністю правий. Ти правий, повністю правий. Супер, можемо говорити. Ні. Бомба. Вітаю. Андрій, вітання, Андрес, привіт. Андрій, вітання, Андрес, привіт. Готовий запалювати. Готовий запалювати, так? Да? Готовий запалювати, так? Да? Так. Да. Настрій шикарний. Перше запитання, яке маю до тебе. Дивись, ми сьогодні будемо освітлювати тему. І не всі її знають. Не всі її знають. 100%. Чекай, кажуть, ехо. Кажуть, ехо, чуєш? Відлуння є. Що будемо робити, друже? Давай так. Пробуй, але ні, блін. Без навушників взагалі буде ніяк, правда? Дуже ехо. Чекай, а в тебе є наушники такі? Можеш спробувати підключити такі наушники? А є смисл? Ну, там мікрофона немає. Не допоможе. Думаєш? Думаєш? Ні, кажу, не допоможе перезапустити. А так щось помінялось? Друзі, ехо лише в мене, тому що коли я говорю, мікрофон Віталія ловить це, що я говорю, і тоді йде відлуння, розумієте? Тут фішка в тому, що в мене є зразу наушник і мікрофон, а у Віталія цього немає. Зараз спробуємо підключити наушники. Чуєш мене? Чую. О, бомба! Ехо є, люди? Напишіть, будь ласка, чи є ехо. Мені здається, немає. Але я себе дуже добре чую. Дуже голосно. О, супер. Ні, ехо вже. Дякую, друзі. Дякую, що ви нам допомогли. Yes. Дякую, дякую, дякую. Все, ну що, ми приступаємо. Відвись. Я зразу хочу сказати, яка буде сьогодні тема. Чи ти, як то кажуть, випередиш мене? Ні, давайте говори. Добре. Якщо ти мені даєш дозвіл, я це скажу. Сьогодні в нас тема буде помилки натуральної трансформації тіла. Для кожного. Наголошую, що це стосується кожного, хто тренується натурально. Ті, хто зараз десь тримають укол справа біля лівого плеча і потім хочуть собі вколоти якогось гормончика, ні. Тобто це не для вас. Ми говоримо про натуральну трансформацію, натуральні помилки, і це дуже сильно відрізняє людей від тих, які мають додаткові, як то кажуть, привілегії на деякий час. Стимулятор. Зараз задам питання тобі. Скажи, будь ласка, які самі три помилки топові ти спостерігаєш як за собою, так за людьми, яким ти допомагаєш? Далі, скажи, будь ласка. Я скажу так. Дивіться, кажуть, що харчування... Я раніше думав, що харчування – це 70% успіху. Насправді це не так. Я вважаю, що має бути харчування там 30%, тренування 30%, відпочинок 30%, 10% – це мотивація. Мені здається, я впевнений, що має бути баланс. Тому що коли ви, можна сказати, робите ставку на якийсь один аспект, то йде провал в іншим. В натуральному бодібілдингу дуже важливі от іменно ці нюанси. Десь ти не доспав, не доїв, неправильно потренувався. Це вже, можна сказати, покаже ваш результат, якого ви очікуєте, але його не буде.
Тепер три помилки, які я найбільше спостерігаю за собою, за своїми клієнтами і взагалі за людьми. Перше, дуже довго сидять в залі. Друге, працюють ізоляційно, виконують управи, в яких працює тільки один сустав. Потрібно виконувати базову роботу, тому що саме база ростить масу. Ну і третє, немає режиму, я так думаю. Без режиму добитися якихось хороших результатів просто неможливо. Я вважаю. Добре, дивись, от ти сказав, що багато людей працюють саме локально, так? Вони працюють з певною групою м'язів в тренажерах, використовуючи односуглобну та вусуглобну так вправу. Тут нас, до речі, тільки що послали, напевно, на Новий рік. А дякую за таку щедрість. Дивися, Мішаня пише. Ну, Мішанька, ти подивись зеркало перше. Ну, Мішанька завжди в нас приходить і робить нам щастя. Мішанька, взагалі, чи ти адекватна людина, якщо ти даш собі відповідь, що ні, можливо, тоді сходи до клініки, яка допомагає лікуватися, будь ласка. Дякую. Так, дивись, питання хочу, щоб ти деталізував. Ти кажеш, що локальна робота, тобто односуглобна, двосуглобна, я так розумію, так? Вона є не дуже доброю для натурального атлета. Але якщо в людини є відстаюча група, як ти тоді рекомендуєш цій людині удосконалюватись? Тобто, наприклад, він качає спину, база супер, біцепс підтягнеться, все добре. Ну, в нього передпліччя, наприклад, дуже сильно відстає, бо він не підтягується. Або біцепс відстає, тому що він робить мало одним хватом, тобто таким хватом робить дуже мало вправ. Що ти тоді рекомендуєш? Ну, я рекомендую спочатку зробити базу, після того зробити ізоляцію. Я не говорю, що без ізоляції взагалі працювати. Потрібно робити акцент на базу. Має бути приблизно 80 бази і 20 ізоляції. Я з багатьма атлетами говорив реально про натуральний бодібілдинг, то кажуть, що має бути постійна прогресія нагрузок, постійно збільшувати робочі. Ну, спочатку ви починаєте з трьох підходів, потім 4-5. За вправами теж не гонимося, вибираємо самі ефективні. Неважливо, скільки ви вправ зробите, а важливо ефективність вашого виконання. Ви можете зробити 5 на спину, я можу зробити 2 на спину, і в мене буде спина в рази краще, ніж у вас. Повірте мені. Хто сказав біцепс? Якось так. Зрозуміло. Тобто ти кажеш так, якщо людина в тебе робить 80% бази, так, вона якби так працює з великою кількістю м'язових волокон, тобто маленькі в разі потреби ти допомагаєш їй підкачати. Так. Дивись, в пана Руслана, в нашого учасника, також Василя, була така травма, яка відбулася, ну це називається рука тенісиста. Знаєш про таку травму? Знаю. Знайомо. Біль в локті. Біль в локті. Тебе болить теж лікоть? Інколи. Буває. Серйозно. Я просто армреслінгом займався, і після цього в мене залишилась така травма. Це проблема тенісиста. Так, продовжуй, вибач. Ні, нічого. І будь-який якийсь або армреслінг, коли в мене локтіва зв'язка не розігріта, то я скажу, о, кльово. То я скажу, може бути така легенька біль. А якщо реально почати рватись і рвати великі веса, то теж може бути біль, або віджимання на брусяки такого плану. Хочу зразу мене теж цікавить. Це самий свіжак, знаєш, самий свіжак до людини, двоє людей. Один впав на цьому, на снігу, послизнувся, просто впав і потягнув собі. Другий, він живе у селищі, тобто пан Руслан, він дуже така турботлива людина, він працювати і дуже любить, так, на городі. І він це зробив, напевно, або ж в варіанті садівництва, що ми підозрюємо, або у варіанті того, що він неправильно тримав свої суглоби, тобто він не контролював тіло. Те, що ти говориш, тобто людина повинна також будувати базу, щоб потім легко контролювати своїми суглобами. Коли ми провели своєрідну терапію дієтологією, знаєш, що відбулося? Відбулося те, що людина почала відновлювати свій лікоть, навіть працюючи з ним. Хоча більшість лікарів рекомендували поставити його на гіпс. Ми, звісно, тільки за... Неправильно. Потрібно закачувати туди крові якнайбільше.
Супер. О, і... бачиш, ти це розумієш. Потрібен харчовий желатин. Два рази його пити на день потрібно. І вітаміни, і мінерали. Без них нікуди. От це моя думка. Якщо в людини, наприклад, ти кажеш, ти знаєш, що це за проблема, та якщо в людини є проблема з певною групою м'язів, наприклад, в нього плече потягнути, чи знову ж таки тенісний лікоть, що ти тоді б рекомендував клієнту? Постійно працювати з тією. Ну як? Я думаю, що потрібно якнайбільше туди заганяти крові. Іменно з маленькими вагами робити розминку, розтяжку. Залежить від травми. Можливо, і відпочивати. Ну, давайте так, тиждень відпочинку, а там уже буде видно. Якщо біль не проходить, то потрібно помаленьку додавати мінімальні нагрузки на ту групу м'язів. Або закачувати синергісти, іменно м'язи, які або асистентів теж, можна сказати, підключати. Супер, тому мені що приємно, наш організм зв'язаний. Фішка, знаєш, в чому? Я тобто я в клубі дуже специфічно до цього відношуся. Люди, які приходять з травмою чіткою, вони спочатку йдуть до лікаря, і ми слухаємо, що рекомендує лікар, так? Ми дивимося, ситуація, значить, така-то, така-то. Рекомендації такі-то, такі-то. В більшості випадків рекомендації максимально зменшити рух. Але людина, якщо зменшує рух, не змінює харчування, вона не має повноцінних речовин для того, щоб відновити. Тому що організм робить анаболічні процеси коли? Тоді, коли є перевищений гомеостаз. Тобто, виходить так, що людина, яка має дуже велику кількість протеїнів, зайву, так, глюкози, жирів, тоді вона може робити анаболічну сторону процесу. Звісно, анаболічні і катаболічні процеси проходять вони одночасно. Але щоб дати більше анаболічних, потрібно змінити харчування, а люди цього не роблять. Як тільки людина змінює харчування, за 2-3 тижні в неї починає все ставати на свої місця, більш-менш. Це не є якась таблетка, яка лікує все, так? Але в більшості випадків організм може сам себе оновити, тому що ми порізались, а в подальшому що відбувається? Воно загоюється. Слава Богу, супер. Добре, дивись, а таке питання до тебе. От ти працюєш, я дивлюся на твої сторіс, так? Ти працюєш дуже часто на дельти. Тобто, чому саме ти локалізовуєшся в цій вправі? Тобто, я бачу, ти робиш армійський жим, але в більшості випадків розводки. Вони ж теж локальні виходять. М'язові стабілізатори працюють і додатково ще передпліччя підтягує, плюс трапеція. Але рахується локальною вправою. Згідний. Ну... Я скажу так, я недавно зрозумів, що іменно база допомагає створити хороші. Тут ще такий нюанс. Я вважаю, що, наприклад, от руки, там біцепс працює спиною. Тому якщо ви не будете качати спину, то біцепс у вас теж не буде нормально. Бо в нас все, можна сказати, в організмі взаємозв'язано. А от плечі їм потрібно іменно, я вважаю, що їм потрібні жим сидячи з гантелями, і розводків їм вистачає повністю для нормального росту. Я їх накачав і, в принципі, якось так я вже не знаю, якось інстинктивно це роблю і, в принципі, це мені результат дає. Я, до речі, говорив з одним топовим менцфізиком, він говорив, що розводки – це саме найкраще вправа на середній день. Ти правий. Ну, тобто, якщо брати до уваги топовий менс-фізик, в мене зразу асоціація з додатковими препаратами, знаєш. Ось. Я думаю, що так, для саме атлетів, які викликають саме гормональним, їм не потрібен гормональний якийсь такий пік в організмі, так, тому що їхня ендокринна система забезпечена анаболічними гормонами. В тому випадку такі вправи, думаю, дають свій результат. Дуже часто Солоянов, такий, як кажуть, вже мертвий, так, він вчений, слава йому вічна. Знаю. Так, Солоянов, він виявив, що статодинаміка, гормон навіть виділяється тоді, коли ми працюємо маленькими вагами, представляєш? Тобто він зробив аналіз, провів аналітику багатьох спортсменів і побачив, що статодинаміка, це його стиль тренінгу, виділяє гормони теж. Тобто те, що ти робиш інстинктивно дуже класно в його сторону, тому що дуже багато людей на цьому мають прогрес. Просто багато хто не знає. Дивись, там, до речі, було запитання в студії. Дівчинка каже, що вона сидить на воді. Мене теж цікавить, як це на воді сидіти. Чи може займатися? Просто на воді і все, воді? Нічого не пити? Так, ви взагалі нічого не їсте, Заріна.
робіть, що хочете. Там виник якийсь маленький конфлікт серед дівчат. Знаю, на чому саме основа. О, бачиш. Міша, ну ти просто респект, хлопець респект. Ну тебе просто вже, як то кажуть, як свого приймаємо на кожній трансляції. Красавчик. Хейтери теж люди. Добре, поки закидаєш відповідь, скажи мені, будь ласка, як от саме ти зараз відчуваєш свої дельти? Тобто, ти відчуваєш крепатурні болі після кожного тренування чи на наступний день? Ну кажуть, біль – це ріст, та в тебе вони ростуть без болі, виявляється. На, в мене вони ростуть без болі. Я тільки відчуваю біль, коли я роблю жим сидячи з великими вагами. От тоді реально я відчуваю кріпатуру, відчуваю біль, що я... Реально мене ось, і мене болить плече, ось тут. Навіть от зараз тут трою, і воно мене болить. Тільки воду. І от, я вважаю, що, ні, типа, перший місяць-два організм адаптується. І навіть без болі відбувається ріст м'язів, я так вважаю. Весь день, ну блін, як це так можна? Потрібно збалансоване харчування, Зоряна. Яка вода, а чого? Про що ти? Організм почне бити тривогу, і же розпалювання припиниться. Потрібно нормально збалансовано харчуватися. Я вважаю, що, наприклад, починати з 300 вуглеводів і з кожним тижнем зменшувати по 50. Це, в принципі, дуже хороший варіант, доходити, наприклад, до сотні вуглеводів. І можете зробити такий собі рефіт для того, щоб пришвидшити метаболізм. І, в принципі, щоб не припинили жирозпалювання, щоб не було якихось екстремальних умов. Ти як вважаєш, Ростик, це інформація? Заріна, мені дуже цікаво, як саме ви на воді, тобто ви вибрали собі таку дієтологію, скільки часу будете затримати. Погоджуюся з Віталієм, що це небезпечно, але я поважаю кожну думку, тобто кожна людина, яка щось собі проваджує, вона це робить і відповідає за це. Одне, що хочу зрозуміти, це чому, так, скільки часу ви плануєте так робити. Бо вода – це супер, це 80% нашого організму, 80% нашої планети. Привіт, Назар. Це дуже круто, так? Основне, що повинно бути в організмі, це амінокислоти, які мають забезпечувати ваш організм, знову ж таки, імунітет ваш, так? М'язеві тканини, вони будуть просто розпадатися, якщо це буде довгий процес. 100%. Якщо ви робите для того, щоб віднести, вивезти якісь токсини чи шлаки з кишечника, тоді просто краще сісти на фрукти, на овочі і, як то кажуть, прогнати їх хоча б 2 дня, по 400 грам і того в день. Тоді це буде нормальна чистка від токсинів, тому що вони будуть в холосту проходити. Цей вид вуглеводів, він нашим організмом не перетравлюється повністю. Ми не отримуємо з них енергію, вони просто в холосту виходять. А особливо капуста качана. Вона як зайшла, так потім і виходить. Тобто це буде прочищення так настільки вашого кишечника, що ви будете в шоці. Ось, яка ціль стоїть за цим? Ви хочете схуднути лише на воді, так? Дуже, дуже правильно підмітив в Італії, що це буде гормональний збій, у вас можуть бути підвищені кортизол, так, і гормони стресу, потім може бути вже це систематично. Організм буде так себе захищати. Ти що думаєш, Віталій, на рахунок цього? Я вважаю, що нехай Дарина скаже свої дані, і я відштовхуюсь від чого, від цього скажу їй, що вона може зробити, самий оптимальний варіант. Бо на воді похудання, дюкання, дієта. Тоже невірно. Кожна. Я ваш взагалі. Я... Бачиш, ти такий консервативний, ти кожну думку сприймаєш, типа нормально. А я от вважаю, що кожна дієта, вона нездорова. Наприклад, кето-дієта, вона більше призначена для професійних спортсменів, які готуються до виступу. Або до людей, які хочуть скинути там уже до мінімальної кількості жиру, типу, просто для себе. А от для того, щоб похудати, ніяка сушка не потрібна, так вона ефективніша, вона набагато болісніше переносить наш організм іменно цю сушку. А от похудання, якщо правильно все збалансувати, то дуже запросто. Потрібно просто більше витрачати, чим ви потребляєте. Ви можете їсти дуже багато, але ви можете тратити ще більше. Ви можете їсти менше, менше їсти, і головне, чуть-чуть, що буде дефіцит, там 400-500 калорій ви будете худати. Якось так.
Одне, що хочу додати. Я просто не розговорився на камеру. Так, звісно. Нічого, ти нормально все, ти зараз дуже все чітко говориш, так конструктивно, коротко і дуже внятно. Я деколи можу залипати, тому, будь ласка, мене зупиняй. На рахунок Заріни, тут ми можемо лише підтримати вас, так, тому що вода – це дуже важко, психологічно, не знаю, скільки ви витримаєте. А ви, якщо хочете перейти потім на кето-дієту, тобто, знову ж таки, на кетонах, будьте готові, що від вас буде тхнути ацетончиком, і люди, які близько біля вас будуть знаходитись, тому що що відбувається, коли розпадаються кето-тіла, знову ж таки. Перші тригліцериди виходять з депоциту, тобто з жирового депо, в виді тригліцеридів. Потім вони трансформовуються в кетотіла і дають вам гель. Тобто мозок і всі інші тварини можуть користуватись тим, але лише не нервова система. Нервова система і, якщо я не помиляюсь, еритроцити споживають лише глюкозу, а ви її не будете можливості давати. Тому організм буде її робити з глюконеогенезу через печінку. Тобто що туди попадає? Туди попадає лактат і туди попадає амінокислоти, протеїн. Тобто ваші м'язи, які ви маєте, будуть палитися для того, щоб забезпечити вашу нервову систему і ваші еритроцити енергії. Бо в іншому випадку може настати смерть. Я думаю, що тут вже вам більш достатньо так аргументовано. Якщо будуть якісь запитання, ще пишіть. До речі, Віталій, там написав чоловік про дельти, так? Даш відповідь? А, ну, я з ним згідний повністю. Але є такі, які реально працюють з великими вагами. У них є та об'єм дельта, але в них немає іменно такої форми, іменно круглості. Ну, мені подобається іменно ця форма Men's Physics. Ще хотів відповісти на питання. Типа, чекайте, скільки потрібно часу, щоб накачатися? Привіт, як можна швидко накачати тіло? Ну, це настільки розмите питання. Тут можна лекції, блін, читати, реально. Ну, накачати тіло для кожного свою. От, наприклад, хтось подивиться на мене і скаже, все, чувак, ти накачався, куди тобі далі, типа. Ти що хочеш бути так, як Філ Хіт, або якісь там бодібілдери роздуті. Ну, накачати тіло, щоб зробити нормальне тіло, я вважаю, потрібно два місяць, півтори-два потрібно для адаптації. Після того перших півроку будете суперовий прогрес, якщо підібрати правильного тренера, харчування. І все, і по режиму все робити буде реально дуже все круто. А приблизно, я думаю, тіло можна зробити за 2-3 дня нормальних занять з тренером або самому розібрати всі теми. Я так вважаю, що реально можна зробити шикарне тіло за 2-3 роки. Якщо реально займатися, а не фінею страдати. Так, що тут теж? Мої друзі, потрібна допомога. Так, Ростик, це для тебе, Назар пише. Ну, що там Назар пише? Давай подивимося, що це за Назар. Не знаю про що ви, але моїй подрузі потрібна допомога. Різко метр 61, багато 55. Хочу схопнути до 51 варіанти. Якщо жартома сказати варіант, так? Нехай вимикає сіль, п'є мочогонку. І, в принципі, також все солодке вимикає. Вона скине 2 кілограми за день. Тому що вийде вся вода, розпорожниться глікоген, і тоді вона буде мати вже на вагу 2 кілограми. Це якщо так жартома сказати. Якщо сказати серйозно, якщо вона хоче спалити жирову масу, а не просто втратити трішки глікогену, втратити трішки м'язів, потрібно підходити трішки стратегічно до цього. І це займе близько місяця часу, щоб адекватно спалити цей жир, тому що організм так не відпустить при такій пропорційності. Це моя думка. Що організм буде давати тобі, от, особливо коли вона не є дуже товстенька, вона є якраз в нормі. Якщо вона буде скидувати, їй буде набагато важче, щоб людина би важила в її от формі, її рості 100 кілограм. Тобто вона би тоді палила швидше, ніж оця твоя подруга. Подумай сам, як краще для неї зробити. Це для тебе, Віталій, питання на дельти. Питання на дельти. Питання на дельта я відповім пізніше, тут питання до тебе. Чи мішає солодкий росту м'язів? Чи можна взагалі його їсти? От, оце цікаво, до речі. Кого, кого, кого? Чи мішає солодкий росту м'язів, чи можна взагалі його їсти? Якщо людина має якийсь, наприклад, стиль ектоморфу, я завжди тільки за те, щоб людина їла більше солодкого. Це буде як енергія. Основне, щоб слідкувати за цукром. Я був менший і дуже багато споживав солодкого. Деколи і пів кілограма, деколи кілограм. І Бог мене винагородив, відповідно, за все ми починаємо платимо свою ціну. В мене ранковий цукор дуже високий. Ну, тобто, в порівнянні, він на піковій зоні норми.
І я розумію, що раніше я це робив, і за це я зараз плачу таким результатом. Якщо ти будеш вмикати навіть цей гейнер, як то кажуть, гейнер-срейнер, да, тому що це просто шоколадка роздріблена в порошок, ти маєш подивитися, який в тебе цукор, і його хоча б контролювати, тому що трішки-трішки і може бути вже діабет, а діабет або другого, або першого типу, я думаю, тобі радості не буде приносити. За цим, будь ласка, слідкуй. А так, солодощі, звісно, в адекватній мірі я тільки за, тому що ми живемо один раз і насолоджуватися всіма смаколиками, навіть глютаматом натрію в Pringles. А ти що думаєш? Окей. Я думаю, теж все залежить від генетики. Тебе підтримує. Якщо ектоморф і мезоморф, то обов'язково потрібно їсти солодкий для того, щоб набрати нормальний калоріяж. Мезоморфу це ще півбіди, але ектоморфу обов'язково їсти солодкий. До тренування, після тренування вечором не бажано взагалі їсти вуглеводи, тому що реально будеш запливати жиром. Типу, це нікому не потрібно, жирів не потрібно боятись. І ще я зрозумів такий нюанс реально, коли спілкувався з топними бодібілдерами. Вони такі люди, які от вони бачать людину, бачать там, наприклад, там важиш ти 93, хочеш набрати до 96, вони тобі говорять реально дату, коли ти можеш це набрати, а ні, ти в думках собі щось там придумав, о, я хочу 98 за місяць. Та яке 98 за місяць? Скільки це треба набирати? Ну не так. І от іменно, що відрізняє професіоналів від непрофесіоналів, професіонал говорить, так, в тебе є зараз такі дані, ми можемо зробити це. Якщо тебе задовольняє, працюємо, якщо ні, ну, то ні, типа. От якось так. Є дуже багато людей, які реально собі щось надивляться, за два місяці хочуть зробити собі форму непонятно кого. Або надивляться, там, наприклад, менс-фізик, типа, форму зробити менс-фізика. Там за пару місяців, та ніфіга ти не зробиш, на це роки потрібно. Якщо з фармакологією, то може пів року, рік. Якщо без фармакології, то 5-6 років, якщо нормально займати. Супер. Ще від генетики дякую. Залежить. Ти дуже все гарно розібрав, я тут, до речі, читаю, що нас похвалили, дуже дякую, Ігоре. На рахунок ура, да, це норм, ріст 1,82 м, вага 67 см, норм, не норм, тобі це подобається, значить норм. Я важу 35 кг, молодець, мені 13. Для такого віку, в принципі, вага є адекватна, ще не розжирів, як то кажуть, батьки не розгодували. А, дивись, ще скажи мені, будь ласка, от чому ти не переходиш на темну сторону, чому ти не фармиш? А ти як думаєш? От просто твоя думка цікавить. Тому що ти маєш тельні яйця. Ти готовий терпіти будування форми руками, як грех пі. Ну, хоч я маю сумніви, що він приймав стероїди, але в принципі... Ні, в принципі, я не маю, що він приймав стероїди. Я навпаки кажу, що... Ну, тобто він раз сказав, що не приймав, та, і людина, яка так сказала, наскільки я його знаю, наскільки... Я з ним знайомий тільки через інтернет, так? Я йому можу довіряти в цьому плані. Ось, але він це робив не один рік. Буквально 10 років важкої праці. Тобто, ну, чому ти? От чому ти стримуєшся? Тому що я вже у спорті 8 років, якщо нормально подумати, то я 2 роки реально нормально працюю, осмислено, нормально в залі, нормально по режиму. От цих 8 років, типа, от іменно з культуризмом в мене зв'язано 2 реально нормальних років. Я розумію, що за 2 роки я зробив досить непогану форму. Ну, ті 6 років мені дали фундамент. Так, це потрібно розуміти. Але я вважаю, що якщо ще 3-4 роки мені додати, то я зможу зробити реально офігенну форму. І так багато хто вже говорить, що я на хімії. Так що, в принципі, результат в натурах отакий досить хороший. Слава Богу, добре. Особливо про мої плечі. А, до речі, скажи мені, будь ласка, от кажуть, та, там, гормони, як ти взагалі до них сам відносишся, от, до темної сторони? Тобто, твоє відношення не те, чи ти будеш, чи не будеш їх приймати? От, твоя думка? Моя думка, це нормально. Це потрібно розуміти, що без цього, якщо ти хочеш цим заробляти, наприклад, ти хочеш виступати без стероїдів нікуди. Типу. Це так само, як, наприклад, гонки. Типу, є машина з нітро, є без. Типу. Ти їдеш спереду,
хтось включає нітро і тебе догонить, і спокійно, типу, навіть не відчуває тебе. Так само з стероїдами. Це не є якась аксіома, що от ти вкололися, будеш лежати на ліжку, будеш рости. Та ніфіга подобного. Я скажу, що таке є стероїди. Я маю дуже багато знайомих, які реально сидять на стероїдах, які реально знають це все із середини. Що це таке? Це пришвидшений синтез білку. Потрібно їсти в два рази більше. Потрібно їсти білку реально дофіга. Потрібно тренуватись набагато частіше, бо ви швидше відновлюєтесь. Так, з режимом може бути типу, якісь неполадочки, це не проблема. Але іменно харчування і тренування це просто має бути на відвал. Якщо ви ще будете спати, то це взагалі ідеально. А хтось там думає, о, то я собі там прийму стероїдів і накачаюсь. Та ніхіра ти не накачаєшся, я тобі куплю стероїдів, накачаюсь. Типа, блін. Моя думка така. До стероїдів нічого поганого немає, я розумію, що без них нікуди, якщо ти хочеш реально цим на життя заробляти і хочеш виступати, це потрібно розуміти. Потрібно тільки правильно підійти до складення курсу, бо можна таке нахімічити, що потім будеш все життя відрібати, от реально. Якщо все зробити правильно з аналізами, то нічого пану тут не бачу. Ти адекватно дивишся на цю річ. Добре, а скажи ще, от приходить до тебе учасник на тренування персональне і каже, от Талік, коротше, хочу отак, щоб в мене була широка спина, високі дельти, та високі, широкі, круглі, затягнуті, закруглені, як хочеш називай, і дуже вузька талія. Що ти будеш робити з таким персонажем? Ну, качати спину, плечі. Ну, качати взагалі все тіло, але акцент робити на спину і на плечі. Але ще такий нюанс. Перше, що я йому дам, якщо він хоче вузької талії, йому потрібно кожного ранку без винятку робити вакуум. Це навіть не обговорюється. І ще потрібно дивитись на генетику. Якщо він ендоморф, то у нього ну, не може бути аж така вузька талія. Йому потрібно більше йти, якби в мужський, реально таким бути мужиком, мужланом таким жорстким. Типу, йому це більше притаманно. От мені іменно щось таке з модельним, да, може бути зв'язано іменно щось таке менс фізик, типу, бо ментка генетика, як та морф. Я от. У мене є коротше пояс важкоатлетичні, то вони всі на мене завеликі. Я не можу нормально ці пояси. Типу, тільки є, коротше, на якісь. Зараз 73. 73 це на мій ріст результат. І вагу це просто неймовірно реально. Це супер. Я... супер. У мене талія, якщо не помиляюсь, 78-79. Чи 80. Десь в тому діапазоні. Я коли запливаю, маю, звісно, більше. І як от взагалі ти відносишся до прокачки такої людини? Я розумію, тобто ти будеш з нею працювати все тіло, це що я якраз хотів почути. Багато людей, вони роблять акцент на ту групу, з якою працюють. І це дуже так плачевно виглядає, знаєш. Добре, а прийде до тебе жиробас такий за 120 кілограм. Що би ти рекомендував? Тут багато людей, напевно, все-таки прийдуть, вони бають лишкову вагу. Жінки в стадії ожиріння або чоловіки, це, звісно, різні речі. Давай тоді візьмемо мужика. Мужик приходить, важить поза 100 кілограм, має багато поганих звичок і ще навіть не тушить бичок, коли поборив. Тобто ще одну погану звичку він теж собі вробляє. От що ти будеш рекомендувати такій людині, в першу чергу? Перше, це для початку ми починаємо працювати для того, щоб організм привик поступово давати нагрузки. Кардіо і легенькі такі силові навантаження. Спочатку потрібно скинути, це навіть не обговорюється. Типу, смислу нема такого, типу, такої чарівної таблетки, що жир перетворюється в м'язи. Я, до речі, раніше думав, коли я ще був в школі, ми ходили на турнічки, я був худий-худий, отакий, як спічка, просто жесть. І, коротше, був там один жиробас, прийшов він на турнічки, типу. О, я кажу, о, йому легко накачатися, він зараз цей жир перетворить у м'ясо. А він, бідний, навіть підтягнутися разу не міг, типу. І тепер я реально розумію, наскільки в мене було міфів, наскільки я був неосвічений в цій темі. Це просто жесть. Зрозумів тебе. Я от слідкую теж за багатьма зараз натуралами, які прогресують дуже гарно, так? Ось. Багато з них використовують фулбаді. Як ти відносишся до такого стилю тренінгу?
Цікаво, дуже цікаво. До речі, пробував тесту. Мені не зайшло, тому що я реально не відновлювався. Що ще можу сказати? Потрібна періодизація, потрібні важкі і легкі тренування. А я от така людина, що я, мені не підходить легкі. Я не можу легко. Я люблю реально викладати. Я для себе зробив висновок. Наприклад, я буду працювати один місяць я працюю в режимі реально силовому, це 6-8 повторів. А на другий місяць я буду працювати 10-12. Після того я буду робити статичні, динамічні, і буду працювати в силовому і в багато, можна сказати, бодібілдерській манері 10-12. Щоб організм постійно відчував якусь нову нагрузку, і в принципі мені це підходить ідеально. Мене це влаштовує. Я просто скажу по собі, я працював як фізики, менс фізики, вони працювали в режимі від 12 до 15 багато повторів. То я скажу, результати були дуже слабенькі. Я постійно був сухий, страшно сухий. Я замість того, щоб набирати, я реально їв багато. Але у мене настільки був розігнаний метаболізм, що я реально не міг майже нічого набрати. От реально, я був дуже сухий. Я мав тоді 92, зараз маю 95,6. У принципі, я думаю, так нормально. В принципі, є різниця. І ще такий нюанс. Не потрібно дуже часто тренуватись. 3-4 тренування в тиждень – це оптимальний варіант. І тренування не має бути довгою. Годинка 10, типу, це гора горіща, типу, більше немає сенсу тренуватись, я так вважаю. Юра, 1357 HTC. Як узнати свою генетику? Ну, давай, просто візьми запястя. І, от, типа, якщо... От, ти не можеш до повністю обхватити його, то ти ектоморф. Якщо. Ні, чекай. Ні, якщо ти можеш легко його обхватити, то ти ектоморф, якщо ти його чуть-чуть обхвачуєш, іменно. От. Я типа ектомезоморф. І якщо ти той. Чекай, блін. Ендоморф, то цей. То ти не можеш обхватити запястя. Розумієш, якщо ектоморф, то ти. Я запутався. Давай так, є така статистика, якщо ти хочеш, тобі допоможу. Так, якщо ти ектоморф. Ектоморф ти можеш обхвачувати вільно, дотикаючись двома пальцями, дуже легко тільки. Та якщо ти мезоморф, то ти не можеш майже діставати, тобто ексомезоморф є мезоендоморф. Якщо ти ендоморф, то ти взагалі можеш обнімати себе рукою, своє зап'ястя і не обнімеш повністю, да? Ну я жартую. Дуже важливо ще зрозуміти, що людина, яка вживає багато солі, яка має проблеми з лімфатичною системою, яка робить набряки в організмі, може інколи спутати. Тобто ти деколи бачиш худу людину, вона тобі скидає заміри, і в неї реально мезоморфовські заміри, а вона дрищ-дрищом просто залита в неї мезоморфом вся лімфа, тобто вся лімфа поплила, в неї руки залиті, ноги заливаються, знаєш, такі качання робляться. Це є проблема вже, яку потрібно лікувати. І це ніяк не виходить на тому, що ви там мезоморф, ектоморф, ендоморф. Багато людей це плутають, і ми коли в клубі таких людей відсортовуємо, тобто відсортовуємо це грубо говорячи, так, ми просто таких людей зразу направляємо до лікаря, щоб вони виявили діагноз. Якщо в неї є алергічні процеси на якісь певні продукти, ми ці продукти вимикаємо в дієтології. Це дуже важливе поняття, яке мало людей використовують. Добре, що ти це підмітив, Віталій. І як набрати масу, ніяк не можеш набрати масу. Ну, перше, я тобі скажу, їж 3-4 рази великими порціями. Коли ти їж маленькими порціями, ти розгониш метаболізм. Не тренуйся більше 4 разів в тиждень. Кардіо тільки один раз в тиждень. Прес качай 2 рази в тиждень. Спини менше 8 годин, це просто де те має бути желізо. Про харчування сказав, про тренування, базові вправи. Просто не роби багато вправ. Я робив 8-10 вправ за тренування. Я реально себе сушив. Я думав, що я буду... Типу, я відчував м'яз, я думав, що я буду рости. Ніфіга, я реально себе сушив. Там, може, там якийсь чуть-чуть такий приріст був, але я його не можу побачити ніяк. І краще зробити, наприклад, 3-4 вправи на спину, іменно якісно. І там 1-2 на біцепс.
все, тобі більше не потрібно, якщо це, наприклад, спина біцепс. Якщо груди, трицепс, то саме. Якщо ноги, то там теж 4, і там можеш додати плечі, руки, що у тебе відстає, що хочеш і не хочеш. Тільки так ти набереш, по-іншому ні. Якщо ти будеш, навіть в ідеалі, це буде, коли ти заходиш в зал, робиш розминку, і силова частина в тебе займає 40 хвилин. І після того робиш заминочку, і все, і прекрасно виходиш собі свіженький, йдеш собі, харчуєшся, і все ідеально. Емпаячі я в залі був тільки два рази, ну, теж непогано. Ну, роби full body, і все, і буде тобі щастя. Починаючи з ніг або спини, потім переходиш на груди, плечі, руки. Ну, руки можеш взагалі, типа, руки тільки по одній вправі робити. Більше тобі смислу немає. А якщо наоборот, груди, біцепс? Можеш і груди, біцепс, але ти дивись, щоб, наприклад, якщо це понеділок, щоб вівторок не була спина, тому що біцепси є асистент спини. Типа, і спина нормально не потягне. О, а як краще робити спину з трицепсом чи з біцепсом? Ну, я говорив з освіченими менс-фізиками, вони говорять, що краще робити м'яс-асистент, тому що він вже був нагружений і просто його потрібно добити. Я для себе зробив яке заключення. Наприклад, грудь я треную з трицепсом, а спину з біцепсом. Але, наприклад, четверте тренування у мене буде суто руки. Я їх ще буду окремо тренувати. От так я саме найкраще відчуваю. А от, наприклад, якщо ти будеш робити груди, біцепс, і потрібно якось так підібрати, щоб спина не працювала ці наступні дні. В домашніх умовах можна? Звісно, що можна, але до певного рівня, от так, скажімо. Поки твій організм буде адаптуватись, буде виробляти стрес, то все буде добре, а згодом тобі потрібно буде і гантельки, і штанги. Ну, я скажу більше штанги, тому що гантельки, ну, плечі ти накачаєш чуть-чуть, ну і біцепс, трицепс. Ну, це чуть-чуть, це реально мізерія. Я реально мріяв раніше про біцепс 40, і, в принципі, він у мене зараз є, і мені мало, реально мало. Я вважаю, що у мене руки дуже маленькі, порівняно з всім тілом. От, типу, маленька, правда. От, бачите, маленька. Я хочу таку більшу. Нічого, бачиш, все поступово. Якщо рухатись, да. В кожного натурального атлета є відстоююча група, і це нормально. Це якщо, наприклад, відстоююча група є вже в атлета, який тренується з гормоном, як то кажуть, замінною. О, це так, там може бути вже... синточка ніяк. Я хочу банку більшу. Так, до Віталіка, в нього банки здорові. Привітайте мене, завтра масу набрати треба. Чекай, що? Не зовсім не розумів. Привітайте мене. Ти ж сонечко хочу. Масу набрати будемо. Супер, молодець, Назар. Ми вітаємо тебе. Будеш набирати масу, це дуже круто. Зробимо мах, а ви мені. Ти десь пропав, друже. Чекай, я блін нараюсь. О. А нема. Чекай, коротше. Я вже є, ні? Ні, тебе нема. А ну, чекай. Так. Супер, є. Якісь олені, коротше, прийшли. Та ну. Я хотів, типу, собі маску котикати. Чи сильно, дивись, тут запитання прийшло в студію, давай зразу на нього. Ще питання в мене, часто якісь стреси і так далі. Чи сильно це впливає на що впливає? Завадити росту м'язів. Давай розберемось так, що таке стрес? Стрес – це зруйнування твого організму, друже. І виходить так, що це як той самий воєнний стан, що був у нас в Україні. Це всі збираються і концентруються на те, щоб захистити себе від противника. Стрес в основному є противником. Але на початковій стадії стрес, який ти отримуєш на тренуваннях, адреналін, який там вискакує після прыжка з парашуту, так, або там бодіджампінг і тому подібні штуки, цей стрес є дуже корисним для організму, оскільки допомагає сгуртувати весь організм, своєрідна закалка така, так? Але якщо людина потрапляє в довгий стрес, тобто є наш парасимпатична і симпатична система в організмі, нервова, і якщо одна система включається на постійній основі, отримує певний подразник, стрес,
вона хоче зменшити цю чутливість. Тобто гормони постійно на високому рівні, особливо кортизол, які будуть тебе руйнувати, і анаболічні процеси в такій сфері, тобто анаболічні процеси – це якраз є твій ріст м'язів, тобто гомеостаз буде йти в катаболічну сторону, на руйнування твого, як то кажуть, здоров'я, так, твоїх м'язів, твоїх об'ємів, а буде зберігатися наповнення жиру, адіпоцити, тому що кортизол, в першу чергу, коли ти дуже сильно переїв, навіть коли ти маєш багато стресу, тобто кортизол приходить, він вирішує всі питання дуже просто. В нього є так, команда, він розганяє інсулін, який не впорався з роботою, він це робить, привіт, красавчик, і допомагає тобі запасти вісцеральний жир. Я знаю худих людей, в яких є купа вісцерального жиру, які реально тут в животі. Це жир на органах. Уявляєш собі? Тобто, ти будеш мати ожиріння непомітне, можеш його мати, якщо твоя генетична система, ендокринна система, тобі буде всьому допомагати при постійному стресі. Краще позбутися цього стресу, як його позбутися, я не можу тебе цього навчити, чи, можливо, Віталій тобі дасть підказки. Я бачу, він зараз знімає якраз цей стрес. Розкажи, як? Я вам скажу так, я раніше, взагалі в житті в мене було реально по-різному, реально. Я ставив цілі, досягав їх, я реально напрягався, реально були різні, були стадії депресії, по-різному було справді. Було дуже багато різних ситуацій, я дуже люблю психологію. І я скажу психологію... Вибачайте, мене призвана. І я скажу так, у мене було дуже багато різних ситуацій. Чи то мене? Перепідключи, будь ласка, наушники. Чи ні? Ну, має бути... Дивіться. Тебе чути? Народ. Ні, не чути. Ти мене чуєш? Чую. А ти мене не чуєш? Я тебе чую. Просто ти дуже далеко. А запомнила. Зараз чекай, що ти тебе. Так, а тебе... Помінялось? Ні. О! Супер. А тепер? Ну... Так, знаєш, вакуумно. Давай бери підключку, типа. Чуть. У мене, до речі, є такий. Чекай, я зараз пройду. Друзяки, ну що ж, десь пропав наш чемпіон. Які там ще були запитання, які ми не довідповіли. Як мене чути? Якщо мене чути, поставте плюсики, будь ласка. Супер чути, так? Ну, давайте тоді зараз коротенько, як то кажуть, розігріємо. О, Віталій, ану, додати, давай, додаємо. Щоб розігріти трішки запитання, можливо, ще якісь маєте, бо перед завершенням потрібно, як то кажуть, максимальну кількість загнати. Понял. О, чемпіон! Я, коротше, зрозумів, коли ведеш прямий ефір, іменно ставити телефон на самоліт режим. Бо як хтось позвонить, коротше, взагалі все збивається і дуже погано чути стало. Бачиш? Блін. Кепська справа, ні? Вчимось, так. Дивись, і так, і що я говорив? А, що психологія іменно заключена в кожній ситуації. Якщо так подумати, то любу ситуацію можна розібрати з точки психології.
І якщо в ній розбиратись, можна розуміти навіть, від чого у тебе депресія, і що це нормально. І цим не потрібно ще більше депресувати. Потрібно себе відволікти. Я розумію, депресія – це коли реально нічого не хочеться, і ще є така річ, як апатія теж. Ти розумієш, що все безсмислено. Що би ти там не мав, і бувають такі моменти, реально буває такий час. Це потрібно розуміти, що це нормально. Ну як нормально, що ти не один такий. Неможливо виступити. Чому? І от саме найкраще боротись з депресією – це уникати стресів, іменно людей негативних. І збудників стресу. Плюс старатись побільше сміятися. І тоді все буде супер. По-іншому ні. Що ти знав ключів, друже? Та чекай. А ні. О. Все, народ, продовжуємо. Зараз ми проведемо трансляцію для самих няшних, самих жителів Інстаграму. От тих, хто тут корінні жителі, це такі няшні котики. Ні, так. То кажуть, була в нас раніше фітнес-трансляція. Тепер аудиторія трішки поміняється. Я не думаю. Я думаю, що вірні лишаться. Нічого. Ні, добре, все. Добре, скажи, ще дивись. Можна ще тебе запитати, от на рахунок моменту твого контролю води. Кажуть, що при наборі чи при схудненні, так, контроль води. Тобто в мене в клубі це дуже строго. Як ти відносишся до контролю води, як самого себе, так і твоїх підопічних? Ну, я кажу пити не менше 2 літрів, залежить від ваги. Декому більше, декому менше. Ну, мені потрібно 3 літри пити. Не факт, що я їх п'ю, ну. Не знаю, якось сумно мені. Я думаю, що з 2,5-2%. Багато людей зразу би приукрашували. Казали, от я п'ю, там, і ти мусиш так пити. Тобто ти, як даєш якийсь приклад, ти чесний з людьми. Знаєш, чесність – це дуже така сильна штука, яку не кожен може собі виховати. Тому що бути чесним інколи реально неприємно, тому що ти Затратно, правду людині в очі. От, і ти якби... Ну, відчуваєш якийсь, знаєш, ну, сам не дотримуєшся, комусь рекомендуєш. Наприклад, з водою, так, якщо ти кажеш 2,5, ну, тобто ти суперово, як то кажуть, підтримуєш людей. Є статистика 30 мл на кілограм. Виходить, тобі треба десь пити 3500 по тій статистиці, якщо я не помиляюсь. Ти 105 ти зараз важиш, так. Це ж просто шикарно. Але, знаєш, багато людей, які приходять в клуб, вони кажуть, Ростислав, у мене з питтям води немає проблем. Я п'ю Big Boss кружку чаю 2 рази, там вже є літр. Я кажу, ні, чай – це не є вода. В більшості випадків це є їжа. Особливо чай, він є мочогонним. Ну, в більшості випадків. Я не говорю зараз про якісь там супертрав'яні, чи там кактусні, чи її, так? Люди отримують обезвоження від того, що п'ють каву і чай. Тобто кава і чай ти повинен компенсувати чистою водою. І, як казав Вадім Зеланд, він ще досі на тому це говорить. Мочогонний, так. Та. Мочогонна кава. Наприклад, ти випив кави там 200 мл, а тобі потрібно це заповнити і ще зверху, типу, напитись води. Іменно так. Вона і це не просто сильно. Прийти посміятись. То треба робити кожного дня, і дехто каже, я все, починаю пити воду, починаю. І знаєш, що він робить? Випиває літру за раз. Як то кажуть, ти краще цього не зроби, чим це зробиш. Знаєш? Тому що ти навантажиш свої нирки, і твій організм не може сприйняти дуже велику кількість води зразу. 200 мл – це і не кожен організм зможе прийняти. Я вже не говорю про більшу літру. Я літру можу випити. Деколи випиває. Ти можеш випити літру, і ти зразу аналізуй. Якщо ти після того, якщо ти випив літру, через хвилин 10 йдеш в туалет, і нормально там, як то кажуть, робиш процес, так? То ти, на жаль, отримуєш її забагато. Дивись, трансляція зараз буде завершуватись. Я тобі дякую, Віталій, за те, що ти прийшов. Дякую кожному з учасників. У нас ще 20 секунд. Скажи ще ти щось на прощання. І я дякую, що ти мене запросив в якості гостя. Хотілося б з тобою зустрітися в реалі. Я думаю, ми це обов'язково зробимо, коли ти будеш на Україні.
Так, ще хотів вас привітати.